Всім привіт! Презентую вам от це пляжні рушники дитячі бренду Disney. Вони в трьох кольорах, з такого сірого, білого та білого-жовтим і чорним. Так вони виглядають. Матеріал 100% котон, дуже приємний на дотик матеріал. Розміри 75 на 150 сантиметрів. Такі ще. В лоті їх буде 9 штук. Вартість лоту 1150 гривень, а собівартість одного рушника всього 128 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую, заробляємо разом!